Привіт. Доброго дня. Я хочу поставити тобі кілька питань, які стосуються безпеки. Я ці питання задаю кожній людині, бо для мене дуже важливо, щоб всі люди відчували себе в безпеці. Окей. Скажи, будь ласка, чи є в тебе думки до того, що ти хочеш вбити себе? Думки про самогубство? Так, в мене є такі думки. Дуже важливо. Я дякую тебе, що ти ділишся зі мною, що це дуже важливо для мене. І я хочу сказати, що іноді, якщо людина почуває себе сумно або в неї стрес, вона може мати такі думки, і це є нормально і природньо. Добре. Дякую. Скажи, будь ласка, як думки про самогубство звучать в тебе в голові? Я думаю, що коли мене не стане, всім буде краще. Скажи, будь ласка, як часто ти думаєш про те, що буде краще, якщо тебе не стане? Ну, двічі на тиждень, точно не можу сказати. Десь так. А коли ти думала про це востаннє? Здається, позавчора. А в які моменти виникають такі думки? Можеш мені сказати? Ну, зазвичай ввечері, коли я вже сама. Скажи, будь ласка, чи є в тебе якийсь конкретний план щодо того, де можна, як можна вбити себе? Не знаю, це план чи ні. Можливо. Можеш сказати про це більш детальніше, розповісти про це? Я бачила у кіно, що можна купити багато снодійного і випити з алкоголем. Іра, ти запланувала якусь конкретну дату? Ні, я просто уявляю це час від часу, коли мені дуже погано. А скажи, будь ласка, в тебе є план, де дістати пігулки, алкоголь? Ні, але це ж невелика проблема купити таблетки в аптеці. Та алкоголь можна дістати де завгодно, як мені здається. Є якась конкретна аптека, про яку ти думаєш, коли думаєш про пігулки? Ні, просто знаю, що поряд є купа аптек, і також я можу попросити свого старшого брата купити алкоголь, тому що йому вже є 18. Іра, скажи, будь ласка, чи були в тебе попередні спроби вкоротити собі віку? Ні, не було. Дякую. Ми зараз більш детальніше поговоримо про те, що можна зробити з думками, що з цим можна зробити і як тобі допомогти. Добре. Я хочу попрацювати разом з тобою, щоб покласти такий собі план безпеки для того, щоб почувалися в безпеці. Мені дуже важливо, щоб ми всі почувалися в безпеці. І важливо, щоб ми обговорили деякі деталі для того, щоб ти почувала себе в безпеці. Важливо, щоб у нього були конкретні дати. Ну, в принципі, так. Згодна. Чи можеш ти мені пообіцяти, що будеш тримати себе в безпеці наступні 3 дні? Ну, в принципі, так. Можу. Я вдячна тобі, що ти залишаєшся у безпеці, що ти згодилась це зробити. Але нам дуже важливо визначити ті сигнали і ті ознаки, які можуть які бувають перед тим, як в тебе з'являються думки про самогубство. Добре? Угу. Що зазвичай ти помічаєш і як ти поводишся перед тим, як в тебе виникають ці думки? Ну, найчастіше це буває ввечері, коли я приходжу після школи. Я згадую свій дім, який залишився у Донецьку. І я розумію, що я зараз не там, мені самотньо. Як ти себе почуваєш в ці моменти? Мені стає дуже, дуже сумно, і я плачу. А як ти поводишся в ці моменти? Що ти робиш? Нічого не роблю. Ні з ким не розмовляю, слухаю музику або граю в комп'ютерні ігри. Скажи, будь ласка, в яких ситуаціях ти найчастіше думаєш про самогубство? Коли я пригадую своїх друзів, які роз'їхалися з Донецька, та батька, який розлучився з моєю мамою та пішов геть. Ніби я йому не треба. Дякую, що ділишся. Це дуже важливо, те, що ти кажеш. А що ти зазвичай робиш для того, щоб подолати ці думки і цей настрій? Я телефоную своїй подружці, з якою навчалася у Донецьку. Іноді йду гуляти або дивлюсь YouTube.
Це дуже добре, що в тебе є такі способи впоратися зі своїм станом. Можливо, тобі ще допомагає? Ну, не знаю. Іноді можу порозмовляти з мамою, коли вона не виснажена після роботи. Можу подзвонити дідусю, він покращує мій настрій. Можу вмкнути улюблену пісню, трошки покачати прес. Дякую, що ти ділишся до того, як справлятися зі стресом. А щодо твого плану, щоб наковтатися пігулок, чи можемо ми знайти якісь дії для того, щоб тебе убезпечити від цих дій? Ну, не знаю, можливо. Чи можемо ми з тобою погодитися, що ти певний час не будеш вживати пігулок і не будеш просити брата для того, щоб він придбав тобі алкоголь? Ну, так, звісно. Я думаю, мені буде дуже соромно приходити в аптеку та купляти препарати від безсоння. Я пропоную, щоб ми зараз написали письмово те, про що ми зараз з тобою обговорили. А це мені писати? Зараз я тобі буду диктувати. Я, Ірина, зобов'язуюсь, коли в мене з'являться думки, на кшталт «всім буде краще без мене», та коли в мене з'являться загрозливі ознаки, такі як сум, згадування про Діму Донецьку, про батька, для того, щоб відволіктись від цих думок, я буду робити наступне. Буду слухати музику, займатися спортом, Можливо, ще щось? Може, телефонувати подружці. Зателефонувати подружці. Піду прогуляюся. Дякую. Я буду спілкуватися з людьми, які можуть мене відволікти від цих думок. А саме, поговорю з мамою. Зателефоную дідусю. Подружці, так? Я сховаю загрозливі предмети, такі як пігулки. Або віддам їх мамі. Добре. Я буду, якщо я відчую, що я не можу виконати це, я зателефоную. Іра, кому б ти зателефонувала, якщо відчуваєш, що не могла б впоратися? Я могла б зателефонувати батькам, дідусеві або вам. Так, да, дідусю.
Татові, да? Татові. Напишіть моє ім'я Вікторії Вікторівні. Будь ласка, мій номер телефону 050-877-23-82. Напиши час, будь ласка, з 9 до 19. Або на гарячу лінію 116-111. Це безкоштовно. Напиши собі безкоштовно. Угу. Будь ласка, можеш ще написати телефон гарячої лінії 733. І наступний 0-800-500-225. Далі. Якщо я не можу впоратися зі своїм станом, я попрошу поради Вікторії Вікторівни. Угу. Напиши, будь ласка, що план безпеки діє 3 дні, починаючи з сьогодні. Іра, постав, будь ласка, дату і підпис сьогоднішню. І свій підпис. Угу, так, так. Дуже дякую. Угу. Якщо ти будеш не в змозі впоратися зі своїм станом, ти пам'ятаєш, що ти можеш звернутися до мене за порадою, в тебе написаний телефон, там є час, коли ти можеш звертатися. І також ти можеш звернутися на будь-яку гарячу лінію за телефоном, які вказані в цьому плані, для того, щоб почуватися краще. І через 3 дні ми з тобою зустрінемося знову, для того, щоб перевірити, наскільки ти почуваєш себе добре щодо цього плану. Розумієш? Угу. Так, добре, дякую. Я тобі дуже вдячна за розмову, за відвертість. І я вам. Я не думаю, що мене вислухають. Ми з тобою зараз зробимо копію цього плану безпеки. В тебе залишиться оригінал, а в мене копія, добре? Добре.